Вакцинуватись під час карантину можна і треба. Це наполеглива рекомендація лікарів. Адже, за їхніми словами, якщо припинити планові щеплення, є ризик спалаху й інших небезпечних хвороб, окрім коронавірусу. У пріоритеті на ін'єкції – діти. Вакцинація і не закінчувалася, тобто нема ніяких розпорядчих документів або бачення, що вакцинацію дітей треба припиняти. Навіть по рекомендаціям Всесвітньої організації охорони здоров'я йде мова про те, що повинні дотримуватися всі вимоги вікові для введення вакцин. За словами пана Михайла, всіма необхідними вакцинами медустанови забезпечені. Аби зробити планове щеплення своїй дитині, батькам потрібно звернутися до сімейного лікаря. І мова йде про те, що просто робити дзвінок до свого лікаря, а вони вже, згідно листа головного санітарного лікаря України, де навіть прописані деякі моменти, роблять маршрут для цієї дитини, тобто призначається конкретний день, конкретний час. Медик каже, з початком карантинних обмежень контакт із сімейним лікарем батьки здебільшого підтримують у телефонному режимі. Однак для щеплення все ж потрібно прийти у медзаклад. Черг тут не буває, адже вакцинацію призначають всім у різні дні та години. Боятися нічого не потрібно. Мова йде про те, що мама або сама пішки, або ще краще на машині, щоб під'їхати безпосередньо до закладу, де буде призначена вакцинація, і зайти в конкретні двері в конкретний час. Лікар подивиться дитину, тому що огляд лікаря обов'язково. Ще раз уточнить, чи є скарги якісь у мами з боку дитинки, чи є якісь проблеми. Проведе огляд безпосередньо і шкіри, і слизових, і послухає дитинку, і дасть дозвіл на вакцинацію. Буде проведено вакцинацію. Також лікар додає, не щеплять тільки тих, хто має ознаки інфекційного захворювання. Якщо дитина або батьки були на самоізоляції через коронавірус або є контактними особами, то вакцинуватись можна тільки після завершення цього періоду і за відсутності симптомів інфекції. Всім іншим медики наполегливо рекомендують не відступати від календаря щеплень.